Генеральний прокурор України Ірина Венедіктова повідомила про порушення кримінальної справи проти президента Володимира Путіна і членів Ради безпеки Російської Федерації після заяв про визнання так званих ЛДНР. Провадження розпочато за частиною 2 статті 110 Кримінального кодексу. Рішення правильне, але запізніле. Це рішення мало 8 років тому бути. Крім того, місце Путіна не на лаві підсудних в Україні. Те, що робить Путін, він провокує Третю світову війну своїми діями. Його місце як Гітлера і всієї гітлерівської кліки на лаві підсудних міжнародного трибуналу. Держави, великі держави, повинні не загравати з Путіним, а створити міжнародний трибунал за прикладом держав-переможців над Гітлером. Міжнародний трибунал. Зараз і Сполучені Штати, і Європейський Союз повинні вводити санкції найжорсткіші, найсильніші санкції проти Росії. Тому що і президент Байден, і президент Макрон всі казали про те, що як тільки нога російського солдата ступить на українську землю, це буде агресія, вони вводитимуть санкції. Те, що зараз відбувається, це агресія. І тому наші партнери повинні дотримати того слова, яке давали. Це єдина можливість зупинити подальшу агресію Путіна. Досить займатися політикою миротворення. Те, що відбувається зараз. Війна Путіна, захоплення території – це винні в тому числі і Європа, які задовольняли і робили все, щоб зупинити Путіна, віддавши йому то частину грузинської території, то Крим, то Мінські домовленості, які фактично ведуть до розвалу країни. Вони думали, що вони досягнуть мети, зупинять Путіна. Ні, тому що це задобрювання, політика умиротворення приводить тільки до одного, що Путін іде далі. Я думаю, що найбільше, хто сьогодні розчарований рішеннями Путіна, це президент Макрон, канцлер Шольц, колишній канцлер Меркель. Тому що коли вони розказували про виконання Мінських домовленостей і гвалтували Україну на виконання цих домовленостей. Подивіться, що сьогодні робить Путін. Хіба це не в результаті політики умиротворення? А в мене привіт Єрмаку, коли він розказував після останньої зустрічі про прорив на переговорах у Берліні нормандських радників по виконанню Мінських домовленостей. Прорив – це сьогоднішнє рішення Путіна і Ради безпеки Росії? Кого ви дурили? Кого ви дурите? Розказуючи про те, що немає загрози. Про прорив на переговорах з Росією. Про те, що все прекрасно, все хорошо і нічого страшного немає. Кого ви дурите? Себе чи людей? Чи світ? Коли Байден, коли розвідки іноземні розказують про реальну загрозу проти України, про плани агресії Путіна. Що нам розказувала наша влада? Нічого страшного, це перебільшення, це фейки, це брехня. Сьогоднішнє рішення в Москві – це теж брехня. Брехня, яку сьогодні дають українцям, самозаспокоювання, обман – це найгірше, що може бути. Тому що це союзники агресії, це союзники Путіна. Українцям треба не обман, не самозаспокоювання, а правда. Чесність. Влада повинна бути чесна з людьми. Чесна і правдива. І розказувати те, що є. Так, як це робить президент Байден, виходячи і розказуючи правду. Так, як це робить прем'єр Британії Джонсон. Ну, так повинна робити українська влада. А українська влада виходить і каже, не хвилюйте, все нормально. Переговорник від України Єрмак повертається з Берліна і бреше українцям про прорив на переговорах по виконанню Мінська. І ми сьогодні побачили цей прорив. Це не прорив, це брехня, якою годують українців. Дякую, Олег Валерійович. З'явилася інформація в ЗМІ, що брифінг Олексія Данілова, секретаря РНБО, по результатам засідання сьогоднішнього Ради нацбезпеки і оборони відбудеться близько 22 години. Ми покажемо наживо виступ Данілова, якщо він буде виступати не один. Покажемо в нашому ефірі, не перемикайте. А про те, що відбувалося сьогодні в Україні, я розкажу зараз. 59 порушень режиму тиші з початку доби. Двоє загиблих, серед військових 5 поранених. Це за даними поліції. В штабі операції Об'єднаних сил повідомляють, російсько-окупаційні війська продовжують обстрілювати позиції українських військових
Минулої доби 6 разів цілилися по Красногорівці, ще стільки ж у Луганське, 4 рази обстріляли Щастя. Також по кілька разів під обстріли потрапили Новотошківське, Авдіївка, Троїцьке та десятки інших сіл та містечок. Всього за кілька днів окупанти зруйнували 104 будинки по лінії розмежування. В Росії тим часом звинувачують Україну в обстрілах своїх же територій. Зокрема, закидають, що нібито снаряд зруйнував прикордонний пункт в Ростовській області. На що секретар РНБО Олексій Данілов відповів, українська сторона жодні обстріли не веде і на провокації не піддається. Наші військові можуть відповідати, огонь відповідь вести тільки у разі в тому разі, якщо є загроза життя нашим військовим. Ми не ведемо ці обстріли, ми до цих обстрілів не маємо ніякого відношення. Ми попереджали і зараз попереджаємо, що вони можуть фантазувати скільки завгодно, вони можуть робити все, що завгодно, і ми до цього готові, більш того, до цього готовий світ. Ще раз, тому що ми розуміємо, що відбувається. Бажання Російської Федерації спровокувати нас на активні дії не вийдуть. Термінова заява Бориса Джонсона, прем'єр-міністра Великобританії, визнання ДНР та ЛНР – це порушення міжнародного права. Олег Валерійович, ось ці заяви з боку Росії про те, що Україна нападає на територію Російської Федерації, що дві групи, які, про які сьогодні говорили на Радбезі, для чого це? Це брехня і дезінформація з метою переконати світ, що Росія... Олег Валерійович, я перепрошую, тільки що в своєму виступі Путін озвучив, що визнає незалежність так званих ЛНР-ДНР. Це не новина, це було очевидно із сьогоднішнього засідання Радбезу. Розповсюдження Росії фейків про начебто обстріл українськими військами російської території переслідують одну мету – переконати світ у тому, що агресор не Росія, а Україна, а Росія вимушена захищатись. Як я вже казав, немає нічого нового. Те, що робить Путін, вигадуючи, те, що робить дезінформаційна агітаційна машина Кремля, вигадуючи злочини, які Україна не вчиняє, це все робили диктатори, створюючи приводи для початку воєн. Путін не робить нічого нового. Він робить все те саме, що робив Сталін, що робив Гітлер, що робили інші диктатори. Тому світ не вірить цій брехні. І світ повинен адекватно реагувати на цю брехню. Визнати Росію агресором, визнати, що Росія сьогоднішнім так званим визнанням ЛНР, ДНР, цих маріонеток Кремля, вони нам весь час розказували, що ми повинні вести прямий діалог із лідерами ЛНР, ДНР. Скажіть, а хіба сьогоднішні рішення Кремля не підтверджують, що немає ніяких лідерів ЛНР, ДНР? Є маріонетки Кремля, посаджені ними посадовці, які фактично виконують все те, що написано в Кремлі. Тому якби Україна пішла на ці вимоги і вела діалог із маріонетками Кремля в Донецьку і Луганську, ми фактично б визнали, що це громадянська війна, що це внутрішній конфлікт, що Росія жодним чином не причетна до цього. І більше того, що Росія ще й миротворець, яка намагається допомогти Україні владнати і зупинити громадянську війну. Тому сьогоднішні рішення Кремля показують, маріонеткові ці так звані адміністрації у Донецьку і Луганську повністю йдуть в фарватері. Навіть подивіться синхронно. Засідання Радбезу Росії, звернення так званих ЛНР, ДНР, російських маріонеток про надання допомоги, евакуація до Росії жителів Донеччини, Луганщини. Подивіться на цих нещасних людей, яких позапихали в автобуси, діти, старики, люди. Їх як м'ясо вивозять, сутками там тримають, щоб створити картинку, що начебто їхньому життю що загрожує, і їх евакуювали в Росію від українських обстрілів. Позавозили в автобусах, дві доби потримали, і сьогодні відвезли назад у Луганську, Донецьк, коли показали по телевізору нещасних біженців. Це для Росії, для Кремля ці люди на Донбасі. Це заручники, гарматне м'ясо. Вони не зважають ні на їхнє життя, коли вони обстрілюють, самі ж обстрілюють свої території, житлові квартали. Коли під ці обстріли можуть потрапити і потрапляють мирні жителі, які там живуть. І як ви ставитесь до цих людей? Ви зневажаєте їхнє життя, ви робите з них інвалідів. Ви перетворюєте їх на гарматне м'ясо заради своїх політичних якихось амбіцій. Хто вам дав право зневажати життя цих людей? Хто вам дав право українців на Донбасі перетворювати в гарматне м'ясо?
вбивати їх, возити їх туди-сюди, використовувати їх як пішаків у своїх геополітичних іграх. Це показує, наскільки людина ненависні сьогодні господарі Кремля, і Путін, і його оточення. Для них люди нічого не значать. Вони готові пожертвувати мільйонами російських солдат заради задоволення амбіцій Путіна як собирателя земель. Що він відновлює в уяві висновки з виступу Путіна. Він відновлює справедливість. Більшовики погані, які роздали землю, всі погані, а Путін хороший, бо він собирає ці землі. Це надзвичайно небезпечний для нас і для всього світу виступ. Тому що цей виступ Путіна показує, які його плани. Показує, що його відновлення в кавичках справедливості це позбавлення України суверенітету і незалежності. Дії Путіна штовхають Європу і світ на грань Третьої світової війни. І завдання світових лідерів – не продовжувати з ним загравати, а зупинити його. Тому що якщо не зупинити Путіна, кров, смерті, безлад, свавілля, трагедії світового масштабу будуть на руках не лише Путіна, а й на руках тих, хто з ним намагався домовитися, задобрити, торгуватися. Я питаю Німеччину, і канцлера Шольца, і канцлера Меркель, як вона сьогодні спить? Як вона себе почуває? Коли вони 5 років будували Північний потік? Коли вони розказували, що Північний потік – це не політика, це бізнес? Фрау Меркель. Коли сьогодні російські війська на Донбасі убивають наших людей, а ви будуєте газопровід і торгуєте з ними, це бізнес? Це політика? Така політика, такий бізнес привів до Другої світової війни. Коли Сталін із Гітлером змовилися, торгували, а розплачувалися поляки, українці і інші нації. Німці знову своєю діяльністю, своєю змовою із Путіним фактично ведуть Європу на грань Третьої світової війни. І новий канцлер, новообраний Шольц, повинен негайно зробити висновки із тієї політики, яку проводили, зрозуміти очевидність помилковості, стратегічної програшу тієї політики, яку проводить зараз Німеччина. І зробити все для того, щоб разом із союзниками, з Британією, із Сполученими Штатами зупинити Гітлера, зупинити Путіна на шляху до нової війни. З'явилась інформація, Путін, Пушилін і Пасічник підписали договори про дружбу, співпрацю та допомогу між Російською Федерацією та так званими ЛДНР. Завтра ці договори будуть ратифіковані 2 палатами російського парламенту. Згадайте, як вони в 2014 році Крим. Все те саме. Путін з Аксьоновим маріонеткою, зрадником, підписує договір у Кремлі. У той же день Держдума і Рада Федерації ратифікує про входження Криму до Росії. Ніхто в світі не визнав цього входження, але користуючись силою, користуючись ядерною зброєю, Росія фактично силою тримає те, що їй не належить. Я не виключаю, що наступний крок Путіна – це включення Донецька і Луганська до складу території Російської Федерації. Росія зараз вчиняє величезний злочин, Росія порушує міжнародне право, Росія порушує суверенітет України на цій території. Росія фактично силою змінює кордони і загарбує території. І це величезний, небезпечний сигнал для всього світу. Якщо світ зараз це проковтне, якщо їм це вдасться і зійде з рук, це означає, що вся архітектура міжнародного права, вона фактично денонсована, розтоптана. Немає Організації Об'єднаних Націй. Тому що Росія, як постійний член Ради безпеки ООН, захоплює чужі території, порушує кордони, окуповує території. Що Рада безпеки ООН може захистити? Кого вона може захистити? Коли Росія, постійний член Ради безпеки, має право вето на будь-які рішення Ради безпеки ООН. Це означає, що архітектура міжнародної безпеки розрушена. Організація Об'єднаних Націй денонсована, як Ліга Націй довоєнна перед Другою світовою війною. Що сьогодні ключове завдання світу. Перше – зупинити Путіна. Друге – допомогти Україні себе обороняти і захищати. І третє – після перемоги. І після того, коли зупинить, ну і буде Путін,
побудова нової структури міжнародної безпеки, нові міжнародні органи безпеки із реальними повноваженнями, з реальним контролем, із реальною взаємодією і взаємоповагою і підтримкою. Тому що все те, що створено було після Другої світової війни, рішеннями Путіна, політикою Путіна, денонсоване, перекреслене все. Yeah.